Знову пристрасті з будівництвом і знову знайомим прізвищем. Голова земельної комісії міськради Михайло Гладкий тепер будує магазин навпроти ватри. І все би нічого, якби він не стояв на водогоні, кажуть люди. Якщо магазин таки побудують і трубу під ним прорве, все селище Березовиця залишиться без води. Пристрасті навколо будівництва бачила Юля Медвідь. Знайома картина. Барикади з шин та бетонних блоків. Це маленька революція працівників автосервісу. Прямо навпроти них тепер почали будувати магазин. Тут ведеться будівництво незаконне, тому що не дотримано ніяких норм. Тут водогон, відступлено від водогону, який живить Березовицю. Вирубана була зелені насадження, була порушена і кримінальна справа, закрита прокуратурою. І буквально вчора вчепили і вивіску, і ведуть далі будівництво. Для простого робочого проблема ще в іншому. Така споруда заважатиме його клієнтам. Пан Андрій – один з тих, хто барикади будував. Каже, готовий чергувати тут тепер безперервно. Для чого заступати це все? Дорога, бачите, в якому стані? Ще сюди хвилин щось заїжджати, що це буде? Зовсім не гарно. Будемо всі. Скільки треба, будемо стояти. Попри те, що блокують під'їзди до будівництва майже півсотні людей, робочі вже готують рови під фундамент. Правда, з нами говорити про це не хочуть. Зі мною що маєте сварити? Я хто такий? А що ви нас будуєте? Що ви сьогодні? Я не знаю, що я будую. Скажіть мені, що ви сьогодні будуєте? Я не знаю, я начальство. Я паспорт дефекта там сидиш. А ви не знаєте, що ви сьогодні робите тут? Ми сьогодні готуємося до бетону. А якщо бетону не буде, перегородили? То нічого. А бетон для чого? Для фундаменту? Покрышка для фундаменту. На місці зустрічаємо сина депутата міськради Гладкого. До слова, сьогодні він силою намагався розігнати тих, хто виступає проти. Каже, чому люди тут зібрались, не знає. Документи всі має, щоправда, нам показати не може. Без поняття. У вас все по закону, да, маєте да. По собі якісь документи, можеш мені показати? Немає, з собою немає. Проте одна з найбільших проблем – не просто наявність магазину тут, а те, що будують його лише за пів метра до труби, яка постачає воду на всю Березовицю. За нормами, відстань має бути щонайменше 5 метрів. Забудівники ж, попри те, що стоять майже на люках, наявність водогону вперто заперечують. Від палок до нього там йде труба і відразу він. А це вже, виходить, смуга від воду дороги. Він побудував на смузі від воду дороги. Що якщо би прийшлося розширити чи що, то вже нема місця, тому що вже будівля. Нема тут водогону. Водогону нема. Водогону тут немає. Чому люди кажуть, що є? Вони можуть говорити, вони що хочеш. Площа запланованої споруди майже 300 квадратних метрів. Від себе ж додамо, по всій вулиці це єдиний магазин, який буде так близько до дороги.